Андрій Лозовий, Радикальна партія. Сьогодні Україні дали безвізовий режим, але набагато, це прекрасно, звичайно, набагато важливіше європейський стандарт життя. І в тому числі ставлення людське, гуманне до людей з особливими потребами. Всю країну сколихнула історія Анатолія Варфоломєєва, якого незрячого інваліда першої групи, якого не пустили на метро в Києві з собакою поводирем. Сколихнула всю країну історія Євгена Гаврилюка, який не може на візочку, бо немає проходу, відповідно, заїхати на метро Лівобережна. І це ганьба і великий сором. Я закликаю, колеги, у вас зараз підтримати категорично цей законопроект, зібрати голоси, а все місцеве керівництво кожного міста району України кожен день працювати на те, щоб люди з особливими потребами не відчували себе потрібними і відчували, що вони такі самі люди, як ми. Дякую. Дякую, будь ласка.